Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку водну рослину, як ряска мала. Ряска мала – це багаторічна, однодомна, трав'яниста рослина, яка плаває на поверхні води. Має недорозвинене стебло у вигляді маленької зеленої овальної опуклої пластинки завдовжки до 4,5 мм при ширині до 3 мм. Листків у рязки немає, корені нитковидні, іноді їх зовсім немає. Цвіте та плодоносить рязка досить рідко. Квіти одностатеві, формуються біля основи пагона в бічній кишенці або в ямці на поверхні пагона. Плід – нерозкривний однонасінний горішок. Розмножується рязка відводками. Зимує на дні водойм у вигляді бруньок, з яких навесні розвиваються молоді рослини, які спливають на поверхню води. Любить рязка рости в стоячих водах, поширена по всій території України. Рязка мала – це рослина кормова, харчова та лікарська. Рослини рязки малої містять до 25% протеїнів, до 20% клітковини, а також макро- і мікроелементи, зокрема кальцій, залізо, кремній, магній, фосфор, нікель, бром, титан, кобальт, мідь, марганець, цинк, ванадій та інші мікроелементи. Рязка мала – неофіціальна лікарська рослина, використовується лише у народній медицині. Препарати рязки малої чинять сечогінну, кровоспинну, болетамуючу, жарознижуючу, в'яжучу, протиглисну, загальнозміцнюючу, антимікробну і протигрипозну дію. Десенсибілізуюча дія препаратів рязки малої використовується при лікуванні алергічних захворювань, зокрема кропив'янки, екземи, свербежу, нейродерміту, а також бронхіальної астми, риніту, ларингіту, фарингіту та інших захворювань. Зовнішньо препарати рязки малої використовують при лікуванні псоріазу, вітиліго, як болотомувальний засіб при ревматизмі, подагрі та багатьох інших захворюваннях. Завдяки високому вмісту протеїнів, клітковини, мікро- і макроелементів, рязку малу можна вживати в їжу як у свіжому, так і сушеному вигляді. Рязку використовують як приправу до м'ясних та рибних страв, до салатів та супів. За вмістом протеїнів рязка не поступається таким продовольчим культурам, як кукурудза та рис. Тому її здавна використовують для відгодівлі домашньої птиці та свиней. У дикій природі рязка – це основна їжа водоплавних птахів та багатьох риб, зокрема коропів та карасів. А ще рязка мала – природній біоіндикатор стану води у водоймі. Якщо рослинки рязки змінюють свій колір із зеленого на червонуватий, бурий або навпаки стають надто світлими, коли вони роз'єднуються між собою, це може свідчити про забруднення води у водоймі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.